Фінансовий тренінг та презентація книги. Вперше в Мукачеві провели заняття для підлітків у такому форматі. У нас сьогодні відбудуться дві події, два в одному. Це буде фінансовий тренінг для підлітків і це буде одночасно презентація моєї книжки, яка стала бестселером минулого року в Україні. І ми в Мукачеві поки що не проводили таку презентацію, але для того, щоб підліткам було цікавіше і корисніше, то ми вирішили робити не просто презентацію книжки, бо розуміємо, як сучасні підлітки читають уважно книжки, а ми робимо відразу для них тренінгове корисне заняття. Причому це буде саме тренінг. Діти отримали не тільки теоретичні знання, а й можливість практично їх застосувати. Для кожного учасника підготували спецзавдання. Ми будемо їх виконувати прямо безпосередньо в залі. Причому те, що стосується і фінансових вправ, тому що у нас буде присвячено фінансовій грамотності ця подія, і також і присвятимо трошки часу зароблянню грошей. І навіть прямо в залі підлітки отримують можливість і заробити свої чесні гроші. Тому що для того, щоб було що поділяти, треба вміти це заробляти. Відповідно, це дуже пов'язані речі, бо фінансова грамотність – це про те, як використовувати ефективно свої гроші, а підприємництво – це про те, як заробляти гроші. І ми про це якраз будемо з ними сьогодні говорити і в цьому напрямку працювати. Разом з дітками на тренінг завітали і їх батьки. Фінансова грамотність – це те, про що варто замислитись кожному, незалежно від віку. Точно буде корисно, тому що про використання грошей, про фінансові сценарії, які поширені в Україні, хибні сценарії, позитивні сценарії ми будемо говорити, про те, як заробляти підліткам гроші, тому що підлітків, сучасних підлітків дуже цікавить питання заробляння грошей. Для того, щоб було що використовувати, треба десь це заробити. І підлітки на моїх заняттях завжди задаються ці питання. Де, як, яким чином підліткам можна заробити гроші. Ми сьогодні також про це будемо говорити. Відповідно, знов-таки, ті практики, які ми будемо робити, вони дадуть їм можливість відчути це на собі. Старт отримали. Попереду реалізація здобутих навичок у буденному житті. Недостатньо просто почитати книжку. Треба зробити якісь речі, які ти знаходиш в книжці, які ти знаходиш десь на Ютубі, якісь корисні рекомендації. Якщо ти їх не використовуєш, ти не отримуєш ніякого результату. Тому ми сьогодні на сьогоднішньому занятті якраз будемо це робити. Робити, принаймні, якісь перші кроки в цьому напрямку. Ось так поєднали приємне з корисним. Цікаво і невимушено підвищили фінансову грамотність молоді Мукачева.